із 35 об'єктів, які ремонтуються в цьому році, всі або в роботі, або йдуть підготовчі роботи, або проходить тендерна процедура. Ще хочу що зазначити, буквально 5 хвилин перед виїздом до вас, ми одержали офіційне погодження переліку доріг, де буде здійснюватись ремонт за рахунок митних надходжень, затверджений Верховною Радою України. Тобто ми пройшли всі ланцюги підготовки документів, питання вирішено. За минулий тиждень Харківське облводородо виконував роботи по наступним напрямкам. Такий Харків-Должанський від міста Чугуїв до границі Донецької області. На даний час на завершальному етапі роботи з нанесення горизонтальної дорожньої розмітки та заміни дорожніх знаків. Також закінчення роботи по автодорозі Харківа-Хтирка від Солоницьки до міста Богодухів. Продовжуються роботи по Харків-Овчанськ. Також закінчення роботи з ямкового ремонту від Куп'янська до Чугуєва, автодорозі Чугуєв-Мілове. Також працюємо по Харківському Балаклія-Хаватки та Марепа Павлоград. У меня вопрос по конкретным участкам дороги, которые интересуют наших зрителей. В частности, участок Сватово-Куптенск. И на каком этапе сейчас вопрос с тендером по поводу ремонта дороги на Казачью Лопань? Дорогачи Казачья Лопань. Укладание договора 10 серпня. Орієнтовно, потому что она может быть динамичной. Тендерна процедура проходить. Як ви пам'ятаєте, були ви присутні чи ні, це один із тих трьох об'єктів, які ми були вимушені об'являти по новому тендеру, де не в повному усі була надана документація і тими підрядниками, які участвували, або були порушення. У нас таких три об'єкти, які, на жаль, відтягнулися проведення тендерів. В причині, якщо не помиляюсь, 5 робочих днів. Якщо ніхто не оскаржує, все в межах чинного законодавства вкладається. До речі, Казача Лопань, якщо я не помиляюсь, більше 30 кілометрів її протяжності. Щоб виконати 30 кілометрів ремонту, я усередньо беру, це десь близько 180 мільйонів треба коштів. Але на Тергачі Казача Лопань з усіх джерел поки що виділяється 18. То по ремонту дороги Тергачі-Козача-Лопань у нас підхід такий. Вибираємо найбільше зруйновані ділянки. Їх може бути 5-6, там уже це можливо буде пів кілометра по кілометру. Якщо ми зараз, там, условно говоря, від Тергачів пройдемо тільки 3 кілометра, а далі в районі Сладіно не проїдеш, і передаєш, Козачки не проїдеш, то це, мабуть, буде невірно. І так, в таких районах, як Лозівський, як Близнюківський, ну, як я назвав, там, Лугоманський, Валківський, Богодухівський район, то у нас підхід такий. Вибираємо, погоджуємо обов'язково з місцевою владою, обов'язково погоджуємо з головами райдержадміністрації, погоджуємо обов'язково із керівництвом обласної державної адміністрації і виходимо таким чином. Так і в Обчанський напрямок будемо працювати. Що стосується ділянки Куп'янськ до кордону з Луганською областю від міста Сватово. Значить, в цьому році роботи будуть виконані на цій ділянці за рахунок коштів державного бюджету. 14 кілометрів найбільш зруйнованої ділянки з заміною основи, влаштування нових шарів асфальтобетону будуть виконані в цьому році. Я скажу так, те, що ми плануємо, це додатковий обсяг, який вирішився, і дякуючи нашій Юлії Олександрівні Світличній, що виділяються додаткові кошти. І іменно на цей участок, іменно на цю ділянку. Роботи до середини, це в нас, ну, скажу так, кінець вересня, середина серпня, іменно ця ділянка буде там робитися. Чого не зразу і не перескакуємо, тому що ми зараз працюємо на цій дорозі, як я зазначив, від межі Шевченківського району з Чугуївським, ми йдемо до від міста Шевченкова. Зараз там працюємо ресайклінг. Асфальтонування. Коли пройдемо основу, потім буде асфальтування, і тоді ця бригада, яка готова зараз основу, перейде туди, від Куп'янська до кордону з Луганською областю. Крім того ж, на цій дорозі зараз проводяться роботи в самому місті Куп'янськ, в самих межах
От. І ще буде додатково робитися на цій дорозі ділянка в районі села Грушівка, по-старому була назва Комісарівка, теж така зруйнована ділянка. Багато буде зроблено на цій дорозі.